Розкішна собака, правда? Це тому, що здорова. Краса насправді комплексне поняття. Це і зовнішній вигляд, і енергія, і почасти поведінка. Але все це залежить від загального стану організму. А він, в свою чергу, від здорового харчування. Тваринам теж потрібне збалансоване харчування, щоб мати красиву шерсть, міцні м'язи та гарний настрій. Холістичне харчування Optimal Beauty з морепродуктами містить комплекс природних речовин, що зміцнюють імунітет і дбають про здоровий вигляд тварин. Optimal Beauty Fitness – корм, спеціально розроблений для того, щоб ваша собака була здорова. У ньому знижений вміст жиру, натомість підвищений вміст протеїнів з морських суперфудів. А це допомагає підтримувати досконалу спортивну форму вашого улюбленця. L-карнітин у складі прискорює метаболізм, а діметіонін зміцнює м'язи. Optimal Beauty – здоровий підхід до краси.